Львівські маршрутки бути чи не бути? Комісія міськради підтримала петицію громадян щодо відмови від маршрутного таксі і переходу на електротранспорт. Чи з усіма пропозиціями авторів петиції погодилися експерти та якими бачать Львів без жовтеньких, розкажуть мої колеги. Жовтенькі Богдани можуть зникнути з вулиць міста. Комісія міськради підтримала петицію львів'янки про перехід на екологічний та зручний електротранспорт. І відповідно на автобуси такого зразка. Вони готові йти нам на зустріч, вони готові разом з нами сідати за переговори і думати і дорожню мапу. Я думаю, що тут дуже важливо грамотно це все вирахувати, грамотно придумати план, звідки ці гроші взяти, грамотно вести переговори, домовленості і суми будуть значно меншими. Та все ж комісія внесла певні правки. Вони змінили дедлайн повного оновлення транспорту і автопарку. Автори петиції планували, що на все про все вистачить 2 роки. Втім, члени комісії розраховують на 5. До того ж, думають, що не всі маршрути одразу зможуть осучаснити. Тому планують розпочати з найзатребуваніших напрямків. Після вже проведення нашого міського конкурсу заміняться всі маршрутні таксі на режим загального курсування автобусів. Що це означає? Що це вже всі наші автобуси повинні ходити згідно графіку, дотримуватись того графіку, який буде прописаний. Натомість перевізники зазначають, якщо просто замінити слово «маршрутне таксі» на транспорт в режимі загального користування, мало що зміниться. Я не погоджуюся з тим, що потрібно виключно великі автобуси, тому що місто Львів є специфічне і тут має місце для роботи автобусів малого класу, автобусів середнього класу і автобусів великого класу. У мерії говорять, що все впирається в гроші, тому закупівля транспорту – план дій на наступні декілька років. А щоб повністю оновити чотириколісний, кажуть, може піти не одне десятиріччя. Та до того часу частина зараз нового транспорту зноситься. Треба рухатись крок за кроком, по грошах. Ми вже в цьому році, ви знаєте, плануємо придбати 50 тролейбусів і 30 трамваїв. Але при цьому ще будемо придбувати 100 автобусів великих. Тому що, якщо казати зараз по потребах міста Львова, за моїми розрахунками, не вистачає десь 200-250 одиниць транспорту. Остаточне рішення в цій дилемі прийматимуть депутати міськради на засіданні сесії. Автори петиції сподіваються, якщо ініціативу підтримують, у Львова є всі шанси стати транспортною столицею України. Валерія Паненко, Юрій Кіс, «Правда тут».